так ламай. Ламай зараз біч. Отак це виглядить. Я в Таїланді. На даний момент на острові Косамуї. В його северній частині Ламай. Тільки от ради цього стоїло їхати так далеко. Вон вид отсюда на бар из гостиницы Мишеля, в котором он спит и забыл просто встать. О, дождь. Да я не знаю, что. Дождь, я выключаю камеру.